Quick summary. I'm truly grateful that you are here. I'm gonna introduce you in a minute. But that we are also able to exhibit your artworks here. You are Pictoric, an art collective from the Ukraine, and we are happy to have you here and to share different perspectives on art, especially in times of war. And we're happy that we can have this cooperation with Natalia and the Alliance of Ukrainian Organizations here in Germany. And we just want to enhance people also present here just to feel empowered. And потрібно говорити, це російська війна, тому що вони до нас, ну, як полізуть. Так, власне, цей проєкт розказує про українських ілюстраторів, українських художників. І на момент повномасштабної війни, буквально з другого дня, всі почали працювати на інформаційних взагалі канали, розвиток цієї всієї історії про напад Росії на Україну. І вийшло так, що не тільки ілюстратори, а й будь-який взагалі українець будь-якого віку, у нас є дуже багато історій різних із медіа, таких персональних, працює на те, щоб більше розказувати про війну, тому що тому що інколи інформація не доходить про правдиво, да? Вона якось там переосмислюється і так далі. Ну і кожен українець насправді працює на своєму фронті, взагалі чим він може. Мені дуже сильно об'єдналося і просто, ну, своєю мотивацією підсилюють, ми ставили однією родиною. Взагалі, от коли ми працюємо, створюємо тут нові роботи. У кожен ілюстратор він висловлює якусь свою емоцію, да? Те, що він хоче донести. У моєму випадку одне з самих головних – це підтримати українців на подальшу боротьбу, на подальше життя, на те, що воно продовжується і постійно потрібно якось тримати себе у формі. От. І якщо наші плакати можуть щось змінити, можуть когось надихнути, я думаю, це саме головне. І нам допомагає те, що ми відчуваємо, що ми робимо якусь хорошу річ, ми бачимо, як на це реагують люди, і що ми виконуємо свою соціальну місію і історично-культурну. І я так розумію, що людям теж вони бачать особливо проєкти, які присвячені, можливо, їхнім ініціативам, або вони себе можуть впізнати на цих свою діяльність на ілюстраціях, це їх надихає, і вони теж розуміють, що вони йдуть правильним шляхом. Для нас дуже важливо робити такі виставки не тільки в Німеччині, а й по всьому світу, тому що через них ми намагаємося доносити наші меседжі про війну Росії в Україні, про те, що у нас там зараз коїться. І справді більшість постерів зроблено ілюстраторами, які весь цей час знаходяться в Україні, вони не виїжджали за кордон, ми свої очі бачили, що там коїться, що роблять росіяни в Україні, тобто це, скажімо так, інформація з перших вуст. Ми насправді дуже захоплені тим, як нас підтримують за кордонами і роблять ці виставки. Це дуже для нас важливо бути почутими і бути голоснішими, ніж росіяни. Це один з варіантів, коли ми боремося з Росією, боротися з їх пропагандою, до нас, до нашої меседжі.